Друзі, вас вітаємо зі святами. Ми повертаємося до нашої розмови. Хотілося б, знаєш, додати позитивного настрою, тому що я впевнений, що ми і настрою цим позитивом точно йдемо як локомотив вперед. Розкажи, будь ласка, про своє дитинство. Обожнювала завжди Новий рік. І навіть зараз, знаєш, в мене є 10-річний вже син Тимур. Наряджаємо ялинку іграшками, готуємося до цього свята. В мене такий... Є оцей внутрішній настрій святкувати, жити, особливо зараз. А коли я була в дитинстві, ну, мені дарували подарунки. Дорослі сидять там, п'ють шампанське, там дивляться якийсь концерт по телевізору, а ми дітьми там десь під столом ганяємо. Тобто для мене це завжди круте свято, завжди крутий вайб. А який подарунок ти пам'ятаєш із дитинства? Що я тобі... любила, щоб мені дарували шмотки. Прикольно. І дарували? Ну, це і були дарували, якісь стильні речі. І дарували. А ще я пам'ятаю, що в садочку на такі свята у нас була в кожного якась там ну, роль, ми грали. Ми і про це і поговоримо. І я чомусь була циганкою. Ух ти! Мені бабуся давала свої золоті сережки, я мріяла їх вдягнути, і я отак на Новий рік. Слухай, у нас сьогодні насправді класний настрій. Ми підготували для усіх артистів, які нас приходять в студію, такий невеличкий інтерактив активності. Ух ти! Що потрібно для цього? Ми зараз на екрані будемо бачити картинки. Це фотографії з дитинства зірок. У певних персонажах вони перевтілювалися. А ти маєш гадати, хто з них хто. Давайте. Це новорічні фото з дитинства зірок. Ми зараз... Ти маєш впізнати, хто це. Давайте. Перше фото. Ну тут складно. Циркачка, дівчинка-співачка. Ну в мене є, до речі, перша версія. Чорненька? А це ЧБ-фотка. Це ЧБ-фотка. Дівчинка-співачка. У мене є версія, що вона колись перемогла на Євробаченні. Руслана? Я думаю, що це Руслана. Мені чомусь так здається. Може, може, може. Якось очі... А ну, ми вгадали? Правильно. Правильно? Нам здається. Я не знаю, я присягаюся. Клас, як ти просто справді вона Нікіта, дуже схожа. Так, а хто це? Це в нас, це Нікіта, не ти? А прикинь, це вивиться Тамерлан, і Альона така, чому так важко? Ні, Тамерлан точно, я багато бачила його фотознімків з дитинства, і він такий був світленький, такий блондинчик. Ну, у нас невеличкий зріст. Невеличкий зріст. Він точно дорослий. Монатик, що ли? Він просто і не виріс. Діма. А, Віктор Павлік. Ну все, все. Думаєш? Правильно. Це Віктор Павлік? Правильно. О, це Джамала. Джамала. Це правильно відповідь, це Джамала. Я не знаю, ну чомусь вираз обличчя трошки такий. Це останнє вже. Це у нас. Я ж вам казала, це червона шапочка біля ялини. А звідки ця фотка у вас? Альон, тепер ця фотографія буде всюди. Ми зробимо все можливе, щоб побачили цю красуню абсолютно всі. Слухай, до речі, про сина. У нього ж був теж, напевно, в садочку якийсь там перформанс. Хто він був? Він був білий ведмідь, який проридав. Просто весь вечір йому не подобався його костюм, але було дуже смішно. Він з дитинства дуже любить стильно одягатися. Він встає дуже рано, іде в душ, вмикає собі музичку, якусь модну, там, типу репа. Ух, який кайфунчик. Миється. Ми йому спеціально з Тимурланом купили чоловічий гель для душу. І він завжди так пахне, волосся так собі зробив. Це зараз йому, слухай, ну, зараз йому буде 10 через місяць. Він дуже в нас такий свідомий хлопець. Слухай, ну дивись, ми ще маємо одну штуку для артистів. У нас тут є передбачення. Ось ти бачиш? Ага. Ой, обожнюю таке, обожнюю. Такий акваріум просори. І ось там знаходяться так. Цитати от. З українських пісень. Так. Давай. Будь-яке передбачення на 24-й. Нам теж цікаво, що ж там тебе очікує. Друзі, хочеться перемоги. Мені. Да-да-да-дам-да-дам. Рожевий я покарець. Тебе забув. Чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Так. А, я знаю. Вова Дантес. Чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Вовочка, тобі привіт. Так, цікаве передбачення, філософське. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше хто це мене забув? Мене неможливо забути. Слухай, ти можеш просто забути про все погане, що було в 23-му році, точно. Про будь-які складнощі. Рухаємося вперед, Нікіта, і ти все знаєш. Світло. Альонка, в тебе є зараз можливість привітати всіх наших глядачів із класними новорічними святами. Друзі, бажаю всім міцного здоров'я, міцних нервів, триматися. Йдемо разом до перемоги, і ми обов'язково переможемо. Будьте щасливі, достатку, любові, багато грошей. І кайфу від життя.
Ми тебе теж вітаємо з гарним новорічним святами, Різдвом. І бажаємо тобі справді, щоб всі ці плани ти втілила в життя. Дякую вам. Дякую тобі. Ну а ми, друзі, скоро повернемося знову в ефір зі святами вас на М1.